створити ОТГ з центром у Великому Березному. Кілька населених пунктів району запланували ще торік. Рішення об'єднатись депутати прийняли на місцевих сесіях, адже на думку більшості, лише так можна розвивати інфраструктуру та покращити життя в гірських населених пунктах. Втім, як виявилось, найважчим етапом стала фінішна пряма. Позитивний висновок обласна адміністрація досі не дала. Вже тричі туди відправляли пакет документів, однак у відповідь лише листи з порадами. В першому зазначалося, що треба вивчити доцільність, економічну доцільність створення такої ОТГ в контексті життєдіяльності цілого району. В другому листі ми отримали прохання надати інформацію, яким чином будуть компенсовані видатки, або з яких джерел будуть компенсовані доходи районного бюджету у разі створення нашої ОТГ. За словами великоберезнянського селищного голови, причини відмови в отриманні позитивного висновку надумані. Обласна адміністрація має перевірити, якщо так прописано в законодавстві, відповідність чинному законодавству і Конституції України наших проєктів рішень. Тобто проєкт, який стосується нашого бажання, нашого наміру створити ОТГ. Проводити фінансовий або економічний аналіз новоствореної ОТГ або району після створення ОТГ, то не має відношення до отримання висновку. Голова Великого Березного каже, проаналізувавши показники бюджетів Великоберезнянського району та Перечинського після створення ОТГ, чітко видно, що бюджет Перечинщини лише збільшився. Цей аналіз на основі рішень районних рад, відповідно міської ради Перечинської і Березнянської селищної, вказує, що спільний бюджет Перечинської ОТГ і Перечинського району зріс майже на 80 мільйонів гривень. Однак в області чомусь впевнені, після створення ОТГ бюджет Великоберезнянщини втратить значний фінансовий ресурс, постане навіть питання про закриття шкіл та садочків. То голова Великого Березного апелює, після створення об'єднаної громади багато видатків ляже на плечі ОТГ, в тому числі і утримання багатьох об'єктів соціальної сфери. Із тим, що створиться ОТГ, збільшиться бюджет, не збільшиться видатки на утримання тих чи інших закладів. Але позитивним є те, що залишаться кошти, я думаю, що залишаться кошти, я тут по аналізу видно, і на інфраструктурні проекти, то і дороги, і каналізації, і клубні заклади, які треба зробити, які в досить плачевному стані. Досвід інших ОТГ, що вже утворилися на Закарпатті, доводять, життя громад після об'єднання лише покращилось, а районні бюджети при цьому не залишились у програші.